Фока з Гуччі з відрубаними головами та драконами вразив фешн-спільноту. Здавалося б, переплюнути Алессандро Мікеле неможливо. Та Дольче & Габбана все ж таки спробували. Доменіко і Стефано вирішили брати модний Олімп з сучасними технологіями. Їхній нещодавній показ у Мілані відкрили дрони, які несли у своїх руках ридикюлі. Можливо, це було не так вражаюче, як у Гуччі, але все ж таки неймовірно.